Петриківська. Ми цим пишаємось. 14 січня святкують перший день нового року, але за старим стилем. Здавна існує традиція посівати цього дня. Здебільшого хлопці носять по будинках жито і пшеницю, розсіють їх по підлозі, при цьому наспівуючи посівальні пісні, які віщують добром господарям. Також святковий день прийнято спостерігати за природою. Якщо вранці сніжитиме, весна настане пізно. Відлига пророкує холодні літні дні. Снігопад увесь день до багатих врожаїв. Тож у нас з вами є можливість за допомогою погодних явищ дізнатись про прогнози на літо та весну. Але давайте поки що не будемо заглядати так далеко і скористуємося нашою синоптичною мапою. Вітаю, любі глядачі! З вами прогноз погоди, я Олеся Вайнер. І так, у п'ятницю, 14 січня, почнеться чергове потепління. Стовпчики термометрів вирушать угору, і середня денна температура по країні становитиме 1 градус вище нуля. З неба сипатиме мокрий сніг та накрапуватиме дощ. Одночасно посилиться і вітер. Пориви можуть сягати 25 метрів на секунду. Дуже морозно буде лише на сході країни. Далі розглянемо погодні умови по регіонам. У центральній Україні температура повітря протягом доби коливатиметься в межах від мінус 8 до плюс 3 градусів. Хмарна волога погода протримається у Полтаві, Черкасах та Кропивницькому весь день. Час від часу мороситиме дощ. На півдні вночі провіщається від 5 до 1 градуси морозу. У денну пору температура підвищиться до плюс 3. У Одесі, Сімферополі та Херсоні ще зночі хмаритиме і сипатиме сніг. У другій половині дня опади майже усюди припиняться. Такі погодні коливання можуть позначитись на самопочутті, тому варто потурбуватись про здоров'я заздалегідь. Питна вода вищої категорії торгівельної марки «Петриківська» – це бездоганна якість та чудовий смак. Кожен її ковток повертає силу та енергію. Підтримайте свій організм склянкою живильної рідини, і він віддячить вам чудовим самопочуттям. Ну а ми продовжимо вивчати синоптичну карту нашої країни. Що ж чекає західні регіони? Тут температура повітря впродовж ночі складатиме 1-2 градуси з позначкою плюс. По обіді стовпчики термометрів покажуть плюс 2, плюс 5. Мешканцям Рівного, Львову та Івано-Франківську синоптики обіцяють хмарність та опади у вигляді дощу. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря складе 6 градусів з позначкою мінус, а максимальна денна сягне плюс 4. Чернігів, Житомир та Суми перебуватимуть під владою сірої завіси увесь день. Після обіду десь пройде дощ, десь сніг, а подекуди – усе вкупі. На сході утримаються значні мінуси. Середня денна температура в містах впаде до 3 градусів морозу. Містами прийдуть слабкі опади з мокрим снігом. Можливий також крижаний дощ. Очікується значне зниження атмосферного тиску. У зв'язку з чим метеочутливі люди можуть відчувати вплив на стан здоров'я, тож будьте обережні. 14 січня відзначається Всесвітній день логіки. Свято покликано привернути увагу суспільства до інтелектуальної історії та практичного застосування логіки. Логічне мислення дозволяє значно скоротити час роздумів та швидко брати правильне рішення. Також логіка допомагає ширше дивитися на навколишній світ, глибше відчувати його та розуміти. І повертаємось до прогнозів. У Луганській області вночі термометри покажуть 11-12 градусів морозу, а після обіду температура не підніметься вище мінус 5. У Алчевську та Северодонецьку майже цілодобово спостерігатиметься густа хмарність. По обіді почне сніжити, Луганську небо ясно, вранці затягнеться хмарами у середині дня та почнеться хуртовина. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від мінус 13 до мінус 8. У півдні очікується 2-5 градусів нижче нуля. У Слов'янську, Донецьку та Маріуполі хмарна погода буде триматися до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний сніг. Десь може й подощить.
На Дніпропетровщині опівночі стовпчики термометрів впадуть до мінус 8, а обідні часи вони зупиняться на позначці 1 градус морозу. У Павлограді ранкові хмарки, опівдні принесуть сніг. У Дніпрі та Кривому Розі нічний сніг закінчиться вже на світанку, а перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дощ. І про погодні прогнози для столиці України. У нічний час температура повітря у Києві становитиме плюс 1 градус. У другій половині дня вона підвищиться лише до плюс 3. У місті постійно хмаритиме, а після обідню пору почнеться дощ. Вітер західний, поривчастий до 7 метрів на секунду. Це була вся інформація про погоду на п'ятницю, 14 січня. Настав час сказати вам до побачення. Бережіть себе, тепло вдягайтесь в морозні дні та почувайте себе щасливими навіть у негоду. До нових зустрічей!